Голосування за кандидатів на місцевих виборах 2020 має відбутися менше, ніж за два тижні. Тож конкуренти на виборах активізувалися. У Смілі вже почали нищити агітаційні банери та білборди кандидатів, які мають чималий рейтинг та великі шанси перемогти на виборах. Так, в ніч на 15 жовтня об'єктом хуліганських дій стали два агітаційні куби політичної партії «Наш край». Один біля магазину «Сріблянка» просто викрали, а інший біля магазину «Делікат» в центрі Сміли понівечили ножем. Усе зафіксували камери відеоспостереження. Поставили орієнтовно 3 дні тому, було, скажімо так, прохання і до керівництва «Деліката», де вони нам прийшли на зустріч стосовно, щоб, скажімо, могли приглядати за даним банером. Ми інколи його знімали, інколи ставили, так по-різному виходило. Цю ніч вийшло так, що він стояв цілодобово. Сьогодні взнали, що попередили, що дійсно банер пошкоджений. Хто вам про це повідомив? Ну, повідомив спочатку представник однопартійцями моєму. Перезвонили, сказали, що є підтвердження даної цих подій, є відео. І після цього я приїхав до керівництва «Делікат», де було продемонстровано особу і машину. Це було 3-й ночі, яка приїхала і понівелася даний цей банер агітаційний. Пошкоджене майно, яке коштує коштів. З цього приводу було виконано, визвали наряд поліції зафіксувати дану справу, взяти матеріали та вже, щоб вже подалі вже виясняли дані ці обставини, навіщо дана людина це скоїла, ці правопорушення, цей злочин. На місце події голова Смілянського міського осередку політичної партії «Наш край» Микола Стоженко викликав працівників поліції, котрі зафіксували факт злочину. Нині вже правоохоронці з'ясовують усі обставини справи.